центрі села Грушево Тячівського району автівкам постійно доводиться маневрувати. Відповідно, емоції всіх водіїв дуже схожі. Не можна таке на камеру говорити. Ужас. Дуже великий ужас. Дуже незадоволені дорогою. Це просто кошмар. Більшість водіїв цією дорогою їдуть кожного дня. Люди скаржаться на постійні поломки автомобілів та на зіпсовані нерви. А от Дмитро взагалі через стан доріг не в змозі відвідувати своїх родичів, що живуть у Рахові. Один раз до мами їхали на Рахів. Прекрасна дорога, вже дві години їдемо, чесно. Не знаю, якщо так буде продовжатися, то я казав мамі, що приїду, коли вже буде готова дорога. Місцевим дістається не менше. Виїжджати з дому доводиться раніше. Більше того, від стану цієї дороги може залежати і людське життя. Ні скорі не можуть їхати, ні машини, ні дітей у школу вести, нічого. Машини все ломлять, ламаються. Я вже невозможно дивитися, не ходити, а дивитися. Я на біці кожну велосипеді не можу їхати. Не ви щось там піском навіть не можу ходити. Дуже погана дорога. Ще такої дороги ще не було, як тепер є. Це вже капець. Василь Дем'янчук каже, з представниками служби автодоріг доводиться майже кожного дня говорити про нагальний ремонт доріг у Тячівському та Рахівському районах. Я сьогодні спілкувався з керівництвом служби доріг. Вони запевняють, що тільки будуть погодні умови, вони зразу відновлюють ці роботи, але це тільки роботи по, ну скажімо, забезпеченню проїзду на цій дорозі. А щодо капітального ремонту також було мені так повідомлено, що йдуть роботи над тим, щоб ті ділянки, які вкрай важкому, скажімо, такому поганому стані, щоб їх відновити вже капітальним ремонтом. Надіємося, що зроблять і звернуть увагу. Ямковий ремонт тут і справді проводять. Наразі працюють дорожники в селі Тересва. А от у Грушові таким способом підрихтувати дорогу вже не вдасться, тому люди вирішили пастувати. Ми запланували на середу на 10 годин перекрити трасу, ми викинули Фейсбук, все. Ми всіх попередили, аби люди не возмущалися. На 10 Києва ми селом перекриваємо міжнародну трасу. Пообіцяли – зробили. Дорогу Н-09 Мукачево-Рогатин заблокували, вимагаючи капітального ремонту шляху. Чиновники розповіли, що з приводу дороги звертались неодноразово до вищих інстанцій, але розпочати ремонт дороги раніше не давала негода. Тим часом через перекриття утворилися величезні затори. Вже об 11:30 рух розблокували після того, як місцеві поспілкувалися із головою служби автодоріг в області Михайлом Поповичем.